воскрес, воістину воскрес. Возлюблені в Господі браття і сестри, саме з цими радісними словами сьогодні наш правдивий і боголюбивий український народ разом з усіма християнами світу зустрічаємо Воскресіння Христове. Воскресіння Христове для кожного християнина несе надію на спасіння і вічність життя душі нашої. Бо саме Спаситель наш, Ісус Христос, який прийшов у світ, щоб скупити гріхи людства через розп'яття і своє воскресіння на третій день, переміг смерть і дарував нам життя для душі нашої безсмертної в царстві своєму. В ці дні ми особливо, радуючися Пасхі 2017 року, возносимо подяку до Отця нашого Небесного, а також молитви з проханнями дарувати нашій Богом даній землі вітчизні Україні мир, благополуччя, чимнайшвидшу перемогу українського війська над підступними московсько-путінськими окупантами і терористами. Усердно молимося за збереження життя і повернення благополучне додому наших захисників, українських воїнів, добровольців, волонтерів, полонених і мирних співвітчизників, які навіть у цей день світлого Воскресіння Христового, Пасхи 2017 року, на передовому рубежі боронять Богом дану нам земну вітчизну Україну від новітнього московського ординця. Наш народ, як завжди, з радістю і надією зустрічає пасхальні свята, бо вірить в Отця нашого Небесного і знає, що рідний батько ніколи не полишає своїх люблячих дітей. В цьому році також хотів би принагідно сказати про те, що всі ми з вами повинні шанувати і згадати про сторіччя початку відновлення української державності, а також сторіччя початку відродження прабатьківської, майже 2000-літньої Української автокефальної православної церкви. Бо саме на зорі 20-го століття, в 1917 році, ці процеси за відновлення української державності і відродження нашої української церкви розпочалися разом. Не менш важлива подія в житті Української автокефальної православної церкви і українського народу в цілому – це є цьогорічне 75-річчя відновлення канонічної єпископської спадковості Української автокефальної православної церкви. Бо саме починаючи з 1942 року, з благословення предстоятеля Православної церкви в Польщі, блаженнішого митрополита Діонісія Валадинського, було висвячено новий канонічний єпископат Української автокефальної православної церкви, апостольсько-єпископська спадковість якого зберігається по сьогоднішній день у нашій рідній українській автокефальній православній церкві. Цей рік, який несе нам великі надії на мир і благополуччя. Цей рік, який є для нас славний ювілеями, також є і тим роком, коли ми повинні згадати і імена багатьох і багатьох тисяч мільйонів замучених життів українців, які впродовж ХХ століття боролись за національну і державну незалежність України, за відродження своєї української церкви. Дорога ціна заплачена за нашу свободу, за наше державне відновлення і відродження своєї української церкви. Пам'ятаємо про це. В цьому році виповнюється 80-та річниця з дня трагічного убивства московським комуністично-радянським окупаційним режимом святителя,
священномученика Василя Лебківського, митрополита Київського і всієї України. Тож, радуючись Воскресінню Христовому, радуємося і за спасіння душ наших праведних і богоносних батьків і прабатьків, в числі яких і було чисельне і чисельне духовенство Української автокефальної православної церкви, які своїм земним подвигом зберегли честь і славу української нації, залишилися вірними служителями церкви Христової і залишили після себе гідних наслідників української держави і української церкви. Нехай сьогоднішня Пасха Христова буде тільки радісною для нас. Нехай наші душі, серця, розум будуть завжди проникнуті любов'ю і пошаною до Отця нашого Небесного, наших праведних батьків і прабатьків, нашої Богом даної нам прекрасної земної вітчизни України і у молитві до нашої української церкви. Радісно гукаймо: Христос воскрес! Воістину воскрес!